Турнір є відбірковим і найкращі лучники будуть представляти Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться в Словенії у лютому цього року. І от на цих соревнованнях відберуться команди, мужські, жінські і юніорські, юніорські, які, ну, а состав команди 3 чоловіка, 3 чоловіка, 3 жінки, 3 юніора, 3 юніорки, всього лише. Вот. И вот эти 172 человека будут спорить за право участия в этих соревнованиях. Соревнования, естественно, очень напряженные для спортсменов, потому что наша мишень всего десятка – это 4 сантиметра, а дистанция 18 метров. И попасть в десятку, тут девятка уже считается как вроде бы как… Так уже плохо. Це чемпіонат України зі сліпозвуку в приміщенні, не олімпійська дистанція. Взимку в нас немає такої можливості проводити змагання на 70 метрів, тому є така дистанція, яка дозволяє взимку проводити змагання. Основним фактором для досягнення успіху у цьому виді спорту фахівці вважають психологічну стійкість та фізичну підготовку. Умение держать себя, ну, естественно, физическая подготовка, тут никуда не денешься, потому что отстрелять вот 60 выстрелов за один день, натягивая лук, 22, 20, ну, женщин поменьше, там, 17-18 килограмм, это нагрузка приличная, ее надо выдержать. Для п'ятиразової чемпіонки країни серед кадетів Поліни Ткаченко цей чемпіонат запам'ятається назавжди. У Сумах вона отримала звання майстер спорту України. Я вже займаюся 6 років, у мене мама тренер, я з цього в цьому спорті вже майже з народження. Займаюся, тому що це сімейний спорт і прикольний. Гідно представлена у цьому виді спорту і Сумщина, яка має своїх вихованців у збірні України. Сумщина взагалі-то дуже потужний регіон, тут дуже сильні спортсмени, якщо у жінок це Радіонова Поліна, у чоловіків є теж дуже сильні спортсмени, це і Овчинников Артем, і Лісняк Вадим, також Шишкін Микита та інші спортсмени, вони дуже гарно представляють Сумщину на чемпіонатах України в різні періоди і навіть представляють дуже потужно Україну і на міжнародних змаганнях в складі збірної команди України. Змагання триватимуть 4 дні. За цей час спортсмени мають показати усі свої можливості, аби потрапити на чемпіонат Європи. Олег Філімонов, Володимир Сурков, АТВ.